14 адміністративних будівель, культова споруда, 17 багатоквартирних та 4 приватні будинки. Такі наслідки від вибуху ракети оголосили в обласній військовій адміністрації. Пізніше з'явилася інформація, що постраждали ще й виробництва та учбовий заклад. А ну то воно, короче, вбило двері, на другу сторону вибило, як це стеклом. Позасипало, по ногам то попадало все, і рами. На місці швидко з'явилися надзвичайники та почали боротися з пожежею. Оперативно повідомили попередню інформацію про одного загиблого та 9 постраждалих. 3 людей дістали з-під завалів. Усю Україну облетіла фотографія, що зафіксувала момент, коли врятували правоохоронця. Близько до опівдня заявили, кількість постраждалих зросла до 40. Рятувальну операцію завершили, загиблих більше не знайшли. СНС завершили пошуки і, дякувати Богу, більш нікого не було під завалами. Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завали. Згодом кількість постраждалих збільшилася до 60. Місцеві ЗМІ повідомили про 9 травмованих поліцейських. Усі інші – цивільні. 3 постраждалих зараз перебувають у важкому стані. Лікарі кажуть, що майже усі поранені мають вибухово-уламкові ушкодження. В наш лікувальний заклад госпіталізовано 29 постраждалих. Один постраждалий пройшов амбулаторно, надана необхідна допомога. Всіх постраждалі прооперовані, вся необхідна первинна допомога в повному обсязі –